Дорогі наші вчителі! Вітаємо вас з Днем Вчителя! Перш за все хочеться побажати здоров'я. Бажаємо вам натхнення і успіхів у навчанні дітей. Нехай проблеми оминають вас по життю. Гарних справ! Хай вам завжди світить сонце. Бажаємо здоров'я! Бажаю незабутніх почуттів. Бажаю вам гарних зарплат, міцних нервів. Нехай сміються очі та не хмуряться брові. Ніколи не сумуйте! І всього вам самого найкращого!